Легендарні британські пустельні щури очолять групу підвищеної готовності НАТО у Польщі. У 2024-му керівництво об'єднаною групою переходить від Німеччини до Збройних сил Великої Британії. Чим відомі британські щури 7-ї механізованої бригади і за що відповідає група підвищеної готовності? Про все це розповість наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Королівські збройні сили Великої Британії перекидають до Польщі легендарну 7-му легку механізовану бригаду. Її ще називають пустельними щурами. Саме таку нашивку носять на рукавах її вояки. За 200 років це з'єднання війшло в світову історію. Воно брало участь у наполеонівських війнах, Кримській війні та обох світових війнах. До складу бригади входить легка кавалерія та піхота з артилерійським, інженерним і медичним полками забезпечення. Близько 6 тисяч пустельних щурів складуть основу об'єднаної оперативної групи підвищеної готовності НАТО. Але крім британців, у ній братимуть участь і інші члени Альянсу, зокрема Іспанія, Угорщина, Туреччина та Румунія. Вторгнення Росії в Україну знову підкреслило, що потрібно мати ефективні боєздатні сили. Але ми повинні бути в змозі розгорнути їх так швидко, як це необхідно, щоб мати ефект там, де нам потрібно. Існує велика перевага у сумісності наших військ. Приміром, британська бригада, яка перебуває у французькій дивізії, працюватиме абсолютно успішно. Відповідь полягає в тому, що ми всі використовуємо однакові стандартні операційні процедури НАТО, тому без проблем працюємо з будь-якими країнами Альянсу. Керівництво оперативної групи підвищеної готовності змінюється щороку. Це останні дні, коли її очолює Німеччина, а вже з 1 січня командуватиме Велика Британія. Цю групу створили у 2014 році після анексії Криму та початку війни на Донбасі для моніторингу загрози від Росії та зміцнення східноєвропейського флангу НАТО. Але вперше розгорнули групу після початку повномасштабної війни в Україні. Це частина найвищої готовності в НАТО і входить до сил швидкого реагування. Вони перебувають на поготові 24 години на день, 365 днів на рік. І готові дати відсіч ворогові на землі, в небі чи на морі. Нашим першочерговим пріоритетом завжди є готовність. Тому, коли ми передислоковуємося, ми збираємо команду разом і переконуємося, що всі елементи бойової групи готові вийти на місію, якщо потрібно. Очевидно, що нашою основною місією є стримування. І ми робимо це своєю присутністю тут, послідовним тренуванням. Але ми завжди повинні бути готові виконати оборонну частину місії. Через російську агресію в НАТО кардинально переглянули структури своїх сил. І рекордно збільшили кількість військ, які утримуються в стані високої готовності. Це 300 тисяч воїнів. Особливо потужна присутність Альянсу у Східній Європі. В 2014-му тут встановили 4 багатонаціональні бойові групи в Естонії, Латвії, Литві та Польщі. А після повномасштабного вторгнення Росії в 2022-му їх кількість збільшили до 8. Додали групи в Болгарії, Угорщині, Румунії та Словаччині. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».